20 квітня 2022 року. В сесійній залі засідання першої після окупації і звільнення Сумщини від російських військ – сесія Сумської обласної ради. До роботи зареєструвались 42 депутати Сумської обласної ради із 64. Голова обласного депутатського корпусу дякує. Більшість обранців під час війни залишались в області і сьогодні працюють на своїх місцях, забезпечуючи надійний тил Збройним силам України. Наші захисники мужньо боронять суверенітет держави. Серед них багато хлопців та дівчат із Сумщини. Велика вдячність кожному, хто став на захист нашої України. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Депутати вшанували пам'ять усіх українців, загиблих від ворожого вторгнення Російської Федерації, хвилиною мовчання. Далі гімн України і відкриття сесійного робочого засідання. Першим бере слово глава військової адміністрації. Хочу, користуючись нагодою цієї високої трибуни, подякувати всім Збройним силам України, територіальній обороні, Національній поліції, спецслужбам, які з честю і гідністю несли свою службу по захисту прав, свобод, територіальної цілісності та незалежності України. І показником цієї роботи насправді вкладу більшості з тут присутніх, мабуть, кожного з тут присутніх, є те, що ми можемо зараз тут зібратись в цій будівлі, що на Сумщині не залишилось ні техніки, а яка залишилась, вона вже працює на нашу державу, ні військ Російської Федерації немає в нашому регіоні, і тут є вклад кожного, кого я назвав, тому слова подяки. І сьогодні перед нами ще більше роботи, ніж було до війни, і відновлення інфраструктури, відбудова, відновлення роботи економіки, запуск роботи підприємств. Я дякую сьогодні всім керівникам, які і давали блоки, і техніку, і надалі продовжують допомагати і фінансово, і вкладом, і своїми трудовими колективами, і фінансами, підвищуючи обороноздатність нашого регіону. І перед нами дуже багато ще роботи по забезпеченню і лінії оборони, і прикордонної смуги для того, щоб не допустити вторгнення, повторення вторгнення ворога на територію Сумщини, на територію України. Вічна пам'ять всім, хто віддав життя за оборону нашої держави. Подяка тим, хто зараз несе свою службу чи волонтерить. І слава нашим героям і слава Україні! Дякую всім, з ким ми спільно боронили нашу Сумщину, місто Суми. І дякую сьогодні вам за те, що зібрались сьогодні на сесію для того, щоб прийняти важливі рішення. Це і політичні рішення, це і рішення, які необхідні для життєдіяльності нашого регіону. Першим з головних політичних рішень глава області називає очищення влади. Те, що стосується політичних посад, однозначно необхідно прямо сьогодні прийняти відповідні рішення щодо увільнення, звільнення тих працівників, які займають політичні посади. Треба буде звернутися до правоохоронних органів відносно кожного члена проросійських, так званих проросійських партійних структур, для того, щоб було проведено відповідне розслідування, і компетентні органи, і суд встановив їхню винуватість чи невинуватість, причетність чи непричетність. На підставі рішення від 25 березня 2022 року депутатська фракція політична партія «Опозиційна платформа за життя» в Сумській обласній раді 8-го скликання припинена. До розгляду на сесії заплановано 10 питань. Депутати додають своїх пропозицій. Повністю підтримую звернення керівника фракції «Слуга народу». І на основі цього пропонуємо від українських партій внести до порядку денного. Ми обговорили це питання всі разом.
про дострокове припинення контракту та звільнення генерального директора Сумського обласного комунального агролісгосподарського підприємства «Суми Агроліс» Будника Олександра Анатолійовича. Як ми і говорили на депутатських зборах, за те, що може він би сам написав заяву, може так і буде, і в принципі ми не будемо голосувати це питання. Також у нас є список керівників наших комунальних підприємств обласної ради і комунальних установ, які також є або депутатами ОПЗЖ, або видвигалися, були кандидатами в депутати. Я також пропонував би відпрацювати цей перелік і цих людей звільнити. Підтримуючи Дмитра Олексійовича Живицького, голову військової адміністрації, давайте приймемо сьогодні таке рішення надати доручення голові ради в термін, визначимося який, наприклад, тиждень, пропрацювати список усіх керівників установ, організацій, які мають відношення до обласної ради і балотувалися, чи мають якісь відношення до політичної партії ОПЗЖ, щоб вони були звільнені. Закріпити це саме рішенням ради. Відтак обранці готуються до голосування. Бюлетень з таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка Олександра Юрійовича за, проти, утримався. Депутати отримують бюлетені та швидко проходять процедуру голосування. За півгодини оголошені підсумки голосування обласних обранців. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії. Кількість виготовлених бюлетенів для таємного голосування – 64. Кількість виданих бюлетенів – 39. Кількість погашених бюлетенів – 25. Кількість бюлетенів у скринці – 39. За результатами підрахунку голосів, кількість бюлетенів «за» – 39. Кількість бюлетенів «проти» – 0. Кількість визнаних недійсними – 0. За результатами таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка ОЮ рішення прийнято. За підсумками таємного голосування наступним підготовлений проєкт рішення Сумської обласної ради. На підставі протоколу номер 2 засідання лічильної комісії від 20 квітня 2022 року, відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 та частини 3 статті 5, пункту 5 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада вирішила достроково припинити повноваження та звільнити з займаної посади першого заступника голови Сумської обласної ради Стрельченка Олександра Юрійовича 20 квітня 2022 року відповідно до частини 3 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Голосування вже не потребує, ви визначилися таємним голосуванням, тому відповідне рішення буде оформлене і підписане. Ще одним кадровим рішенням депутати обласної ради звільнили з посади генерального директора обласного комунального підприємства «Суми Облагроліс» Олександра Будника. Проголосували за низку майнових питань та підготували звернення до центральних органів влади з вимогою збереження Державного військового ліцею-інтернату «Кадицький корпус імені Харитоненка» та його подальшої роботи саме в місті Суми. Цьогорічний Великдень для України позначений тавром російського воєнного вторгнення, розрухою, але водночас і героїзмом українських воїнів, тероборонців, волонтерів. Війна згуртувала і звичайних громадян взаємодопомогою і відданою роботою кожного на своєму робочому місці. У колективі одного із найславетніших підприємств Сумщини, Сумської паляниці, продовжують працювати, мріяти, радіти новій прекрасній весні та прийдешнім святам. Колектив сумських хлібопеків ні на день не припинив своєї роботи. Жителі області щодня мали можливість купити гарячі хліб кількох видів. Час перед Великоднем для них найвідповідальніший. Спеціалісти підприємства «Сумська паляниця» посилено працювали, аби в кожного жителя прикордонного регіону на свято Великодня прикрашала стіл запашна великодня пасочка. Виготовлена за перевіреною роками унікальною рецептурою та оригінально прикрашена з шоколадом, з родзинками, з яскравою присипкою, з фігурками і цукатами. Кожна така пасочка зберігає тепло дбайливих рук виробників і подарує радість та святковий настрій кожному жителю Сумщини, дорослим і малечим. А ще одна неодмінна особливість пасхальної здоби від Сумської паляниці – це те, що на підприємстві віддавна започаткували традицію освячувати великодню випічку відразу на виробництві. Освячення, як і щире Боже слово молитви до Всевишнього – це велика духовна розрада для кожного вірянина у цей складний воєнний час. Для кожного віруючого християнина, для кожної людини це велике свято, де Господь своєю жертвою все ж таки показав всю безмежну любов до нас, людей, даючи нам воскресіння і життя вічне.
Тому я хочу сказати, що оці пасочки, які сьогодні освячуються, це той дар, це та благодать Господня для того, щоб кожен міг скуштувати і порадіти разом з Воскресним Христом. Це освячення для того, щоб люди могли безпечно купити собі пасочки вже освяченими і куштувати їх на свято Воскресіння Христового. Всіх вітаю з Воскресінням Христовим. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Бажаємо всіх, всім ці свята, нелегкі свята. Перш за все, нам мирного неба, всім міцного здоров'я, витримки і сил фізичних і духовних. Відтак ароматна великодня випічка від майстрів сумської паляниці вже вирушила в міста й села Сумщини. А придбати такі пасочки можна в магазинах міста й області, а також у фірмовій торговій мережі компанії «Сумська паляниця». 24 квітня припадає й дата 2 місяці від початку російської збройної агресії проти України. Міський голова Олександр Лисенко пригадує, у перші дні війни, коли всі підприємства у Сумах припинили роботу, в колективі сумської паляниці більшість спеціалістів залишились на своїх робочих місцях. І в умовах місячної ворожої окупації щоденно забезпечували людей хлібом. Задав 26 лютого, коли це вже 2 дні йшла війна і була величезна проблема. Можливо, ми очікували якусь паніку, і люди боялися, що не буде хліба. І біля хлібзаводу було велике скупчення людей, які там, хтось мені навіть казав, що хотіли зламати ворота, щоб приїхати туди особисто. І вирішили з керівництвом заводу таку можливість, відкрили вікно, яке працювало цілодобово на продаж хліба. Те, що не було ні черг, і ми людям тоді вийшов, зробив стрім і звернувся до всіх містян, сказав, що треба паніки, хлібом будемо всі забезпечені. Ми провели нараду, поспілкувалися з керівництвом, опрацювали можливості, опрацювали всі завдання для них, щоб вони щоденно випікали хліб. Ми забезпечували паливом, ми логістику розробили розвозу, тому що тоді було це небезпечно. Все було налагоджено так, що незважаючи на те, що в оточенні, на те, що бомбування було, але хліб розвозили і головне хліб випікали. І не тільки для міста Суми. Сьогодні можу сказати чітко, що вже завод повертається до об'ємів довоєнних, до забезпечення всіх бажаючих хлібом, хлібобулочними виробами. Налагоджена логістика. Підприємство зараз ефективно спрацювало по забезпеченню паливом, по виплаті заробітної плати, по забезпеченню безпеки. Тобто от сьогодні я можу чітко сказати їм спасибі. Будемо випікати, будемо розвозити, будемо забезпечувати. Це для нас спільна робота, і я думаю, що далі будемо цю роботу тільки покращувати. Якби підприємство зупинилося, якби ми не прийняли разом дуже важливих рішень тоді, в перші дні війни, то я не знаю, яка б ситуація була сьогодні, і як би ми витримали, коли б в місті не було. У передвеликодній тиждень на Сумській паляниці традиційно скрізь аромат великодньої випічки. Сотні чи тисячі великодніх пасочок вже надійшли на продаж до торгових мереж міста Суми та інших міст Сумської області. А крім того, на підприємстві випекли додаткову велику партію пасок як великодній подарунок від сумської громади жителям Харкова. Російські війська частково блокують місто та безперервно обстрілюють житлові райони. Відтак харків'ян закликають не виходити з укриттів. У такій ситуації, говорить сумський міський голова, ухвалили рішення допомогти сусідам на Великдень гуманітарним вантажем. Ми вантажимо зараз нашу волонтерську гуманітарну допомогу місту Харкову. Ми розуміємо і знаємо, самі були в оточенні, нас бомбували. Ми знаємо, як це важко, як це складно, і коли ще не працює інфраструктура, коли не працює жоден хлібзавод, і міні-пікарні сьогодні не можуть задовольнити ту потребу, яка сьогодні є у харків'ян, у всіх людей, хто залишився в Харкові для того, щоб отримати Пасху. І вони звернулися до нас, щоб ми допомогли випекти Пасхи. Ми прийняли рішення, знайшли ці можливості, 7 тисяч пасок вже направлено до міста Харкова харків'янам від міста Суми. І ми прийняли рішення також зробити це такою благодійною, гуманітарною допомогою за рахунок коштів заробітної плати кожного працівника Сумської міської ради. Хочу подякувати нашому хлібзаводу, всім працівникам, керівництву за те, що з порозумінням поставилися до нашого прохання, до нашої ініціативи, до прохання харків'ян, що знайшли додаткові можливості випекти пасхи і в такій кількості. Всевишній робить добрі справи руками людей, переконаний Олександр Лисенко, та передає харків'янам часточку щирої підтримки на Великдень від жителів сумської громади.
Майже два місяці на території України триває гаряча фаза російської війни. І доки збройні сили перемелюють ворожі війська на фронті, економісти підраховують, якою є ціна війни. У перший місяць російського вторгнення інтенсивні воєнні дії велись на території 10 областей України. У Міністерстві фінансів підрахували, що на цій території генерується майже половина ВВП України. За цей час збитки лише від руйнувань перевищують не менше 80 мільярдів доларів. А кожен тиждень активних бойових дій з частковою окупацією областей коштував українській економіці близько 2-2,5 мільярдів доларів нествореного ВВП. На звільнених територіях, де СНС розміновує та розбирає завали, а місцева влада міркує про плани відбудови. Передовсім спільно з державою мають подбати про гуманітарний аспект – відновлення зруйнованого житла, інфраструктури мостів і доріг та комунальних і державних об'єктів, перед цим оцінивши обсяги всього знищеного чи пошкодженого. В першу чергу, і нам, напевне, зараз це на часі, ми робимо обстеження. Ми робимо обстеження державних будівель, ми робимо обстеження комунальних установ, тих будівель і цих установ, де є дійсне пошкодження, де їх взагалі немає. І де ми розуміємо про те, що їх потрібно відновлювати або взагалі по-новому будувати. Ця робота вже розпочата, є певний порядок, є певний перелік об'єктів і є певна процедура, щоб це робити. Це дитячі садочки, школи, лікарні, просто якісь установи, державні органи, адмінбудівлі, там, мережі, дороги. Це, звісно, на часі, і воно буде вже розпочато не тільки обстеження, а вже розпочато проєктування і навіть будівництво, відновлення. Але глобальне завдання – це якнайшвидше відновлення роботи різних галузей економіки, підприємств різної форми власності. І якщо мова про допомогу малому і середньому бізнесу, то можна розраховувати на допомогу європейських партнерів України. Ми розуміємо, що пошкодження зазнали не тільки адміністративні будівлі або будівлі державних органів, також і бізнес. Бізнесу також потрібно допомагати. І нам для цього руку допомоги простягає Європа. Вона каже, що дайте нам відповідні документи, щоб ми розуміли, що дійсно тому чи іншому бізнесу, підприємцю потрібна допомога, потрібне відновлення, потрібні фінансові інструменти, щоб його бізнес був відновлений, розширявся і, звісно, наш регіон отримав податки і мав розвиток. Для цього є також відповідна процедура, але чисто для бізнесу. І ми кажемо, що ми також готові включитися в процедуру, так як фінансування буде не з держави, ну так планується, то ми цей перелік робимо для себе поки що. Щоб коли ми розуміємо, що ця процедура буде відкрита з боку донорів, з боку фондів, ми це просто вже будемо мати на руках, ці всі експертні звіти, які вже в нас в наявності деякі є. Це буде дійсно документ, який буде відповідати європейським нормам. І експерти, які працюють також і в нашому регіоні, вони нам мають нам таку добру нагоду підказувати, як це визначати ті об'єкти і що з ними далі, куди ці всі експертні оцінки надавати, для того, щоб, як ми розуміємо, отримати фінансову допомогу для відновлення цього бізнесу. Так як наша область також зазнала руйнувань, і вони давно вже прописані, ми їх знаємо, тобто ми самі їх знаємо, але ми готові приймати заявки від бізнесу для того, щоб також включати в наш перелік, який існує, ці об'єкти. Деталізуємо, які саме дії слід вживати, аби якнайшвидше відбудувати Сумщину, яка перебувала під окупацією. Відновити роботу підприємств і розірвані ланцюжки доданої вартості. Наявність робочих місць – це ключовий момент, аби в область повертались люди. З економічної теорії, після катаклізмів, не всі повертаються. І основним чинником того повертання є, звісно, будівництво, житлові умови, вирішення гуманітарних питань, але, і що головне, це наявність роботи. Якщо ми, я зараз я так бачу, що зусилля держави сконцентровані на відновленні житла, гуманітарних питань, це правильно, але ми десь забули, на мою думку, питання відновлення бізнесу, питання відновлення робочої місць. І розумієте, люди мають розуміти, що вони приїжджають туди, де є робота, де є достаток, де є постійні доходи і так далі, і так далі. Тому ми з паном Дімом об'єднаємо свої ідеї відновлення реєстру підприємців, які завдали втрат. Це перше. Повинно провести оцінку втрат і через спроба, через європейські фонди отримати кошти на відновлення
або на підтримку бізнесу, який визнав втрату. Аби вберегти підприємства, радили власникам релокацію, тобто тимчасовий переїзд виробничих потужностей у мирні регіони держави. Однак економісти вбачають в цьому на перспективу дуже суттєві ризики для економічного стану прикордонних областей, що безумовно негативно відобразиться і на демографічній ситуації та посилить трудову міграцію працездатного населення у більш благополучні регіони або за межі держави. У нас зі східного регіону запрошують переїжджати туди на захід. Є програми вже релокації за кордон. І мене, як людину, яка працює тут у регіоні, це дуже турбує. Я не хочу, щоб наша область була така спустошена. Я хочу, щоб вона також була процвітаюча, щоб повернулись бізнеса, люди і так далі. Європейські політики допомагають Україні коштами в період війни. Та все активніше говорять про окремий план повоєнного відновлення України. Я думаю, що наша країна завзнала величезних збитків. Я думаю, що, чесно кажучи, що підприємці мають, ті, які завзнали втрат, об'єднуватися, отримувати фахову допомогу і отримувати гранти. Це може бути програма, наприклад, ленд-лізу. Тобто виробництво не дають живі гроші, не дають кошти і так далі, кредити, мабуть, а дають виробничі технології, системи, устаткування і так далі. Наприклад, така система працювала перший план Маршала, який відновлював Європу після Другої світової війни. Ці механізми ми знаємо і можемо запропонувати. Деякі європейські економісти пропонують не тільки відновлювати ті виробництва, які були у нас, а залучати саме інвесторів, європейських інвесторів, і будувати вже підприємства. Задля того, так, Україна планує приєднатися до Європейського Союзу, там якісь дальні перспективи, але ми вже можемо отримувати інвестиції і будувати європейського рівня підприємства. Бачите, Україна в часи такого, вона об'єднується дуже швидко, дуже велика кількість активних людей. Я думаю, що на етапі відновлення, на етапі післявоєнного, ця ж енергія теж буде присутня. Ми маємо відновлювати, ми маємо загоювати рани. І тому я вірю в наших людей, в наших підприємців. Я звертаюсь до сумчан, до славетної території, яка зазнала збитків окупації, але і славно погнала ворога, тим же мотиваційно відновлювати своє життя. Звертаюсь до сумчан створити ті ж самі плани відбудови, стратегічні плани, щоб ми розуміли, що це буде, і люди повернуться, і ми будемо заможною територією. Ми плануємо, що ми після перемоги будемо територією миру, достатку і злагодженої роботи. Представники Науково-дослідного інституту «Проєкт реконструкція» запрошують підприємців зі сфери малого і середнього бізнесу, чиї підприємства зазнали руйнувань внаслідок воєнних дій, звертатись за консультаціями та експертною оцінкою втрат. Квітень 2022 року. Ця розбита дорога на території Дубов'язівської селищної громади. Хоч всього 4 місяці тому, всередині грудня 2021 року, ми доїхали сюди сучасною автодорогою. І тоді ми по-доброму дивувались тим змінам, які відбувались у селах Дубов'язівської громади, та розмовляли з її керівником Леонідом Біликом про амбітні плани розвитку, що ухвалили жителі, і готові були працювати для їх втілення задля сучасного розвитку своєї території. Ми біля будівлі селищної ради. Торік ми розповідали про перепланування приміщень та ремонтні роботи. Нині ж голова громади показує кольові отвори у вікнах, сліди від осколків, мін та снарядів. Адже вранці 24 лютого 2022 року села Дубов'язівської громади, як і багато інших громад прикордонної Сумщини та інших прикордонних областей України, опинились під агресивною російською навалою та подальшою окупацією ворожими військами. Тож перше, про що запитуємо селищного голову, як пережила Дубов'язівська громада російську окупацію. Починаючи з 24 лютого, жодного дня працівники селищної ради не покидали своїх робочих місць. Тільки ті, хто не міг доїхати з якихось причин на роботу, тому що транспорт не ходив, добиралися всі або на своєму власному, або якось групувалися.
Ну, в 7 годин 24 числа, в 7 годин ранку заступники, начальники відділів вже були на місці і приймали якісь рішення по життєдіяльності громади. Найперше з таких питань життєдіяльності – це, незважаючи на ризики і свої особисті, цілком природні переживання, показати людям, що вони не залишились самі, акцентує сьогодні Леонід Білик. Тож, в першу чергу працювали, щоб забезпечити людей хлібом, відновити пошкоджені лінії електропередач, подавати світло, знайти ліки, кошти на пенсії та допомогти з безліччю інших питань. Допомагав пережити нерозуміння і розгубленість перших днів окупації і зв'язок із сусідніми громадами та керівництвом Конотопського району. Стояли вже ворожі блокпости по території Дубов'язівської ОТГ, це і Язове, це перший блокпост, вони були виставили в районі Салтикового, в самій Дубов'язівці на в'їзді, це були тимчасові, але ж стояли в Чернечі Слободі, і ми просто не розуміли, чи нас будуть пропускати, чи ну, як це буде взагалі налагоджене постачання продуктами, і хлібом, і взагалі забезпечення життєдіяльності, куди не можна. Із зміною у нас голови адміністрації Конотопської, перед цим був чоловік, стала жінка, налагодився якось контакт. Ну, перших три дні слава Богу, що ми могли, по крайній мірі, там Попівська селищна сільська рада, Бойарчук Анатолій Васильович, через бочечки йшли, перший тиждень теж Борошнів Віктор Іванович. Ну, от ми могли якось хоч у трьох зв'язуватися, якось один одному совітувати, що робити, там, які дії вчиняти. Коли вже стала у нас сезон Тетяна Анатоліївна, ми просто якось почала згуртовувати відеоселектори. Ми могли хоч поділитися, з ким розуміти, що нам робити далі. І молоко безкоштовно роздавалося повністю по громаді. У нас великої рогатої худоби СВГ «Віталія», тоді «Молоко Вітчизна», дві великі ферми у Землянці, ферма роздавалося по всій громаді. Приїжджали, були телефони, приїжджали люди з других населених пунктів, набиралося, навіть волонтери в місто возили. Це все було безкоштовно. Ну, хтось, понятно, що на безкоштовному заробляв гроші, але пресікалося. Ну, всі були всіми продуктами харчування. Я думаю, що в той період забезпечені були, ніхто не голодував. Налагодили повністю зараз продуктами харчування, забезпечені всі магазини, пенсії ми виплачували і під час окупації. Укрпочта відмовлялася доставляти нам ми своїми машинами, машинами ОТГ, їздили на Конотоп, отримували з листоношами пенсії і роздавали їх по населених пунктах. Повністю два рази ми це забезпечили, і березень, і квітень місяць ми виплатили повністю через Укрпочту, пенсії виплачували. Магазини працюють, починаємо потроху там займатися благоустроєм. Ті платежі, які у нас зараз пропускає казначейство, ми стараємося проплачувати не тільки енергоносії і заробітна плата, але і соціальні виплати, і по благоустрою, що ми можемо зараз проплатити. Ну, планів було, якщо чесно, у нас було 26 мільйонів вільного, не вільного залишку, це ті кошти, які ми побачили, що нам проплатили, у нас була домовленість з всіми аграріями, кошти, які ми могли використати на вільний залишок. Тобто, це велика сума, у нас бюджет трохи більше 100 мільйонів і 26, які ми навіть ще встигли їх і на депозит покласти. Ну, перед військовими діями зняли їх із депозиту. Ну, ми розпочали будівництво стадіону, робили проєкт на парк, хотіли дитячі майданчики поставити по всіх старостатах і населених пунктах. Там навіть де школи закривали, якось у селі облаштувати місце для відпочинку. Ну, планів було багато. Ну, 24 число, 5 ранку перервало ці всі, перекреслило.
Як це пережити окупацію? Слова надто свіжих спогадів Леоніду Білику даються важко. Здається, звірства солдатів ворожої армії знову перед його очима. Навряд чи люди, що все це бачили і пережили, зможуть все це забути. Перших 10 днів була обстріляна сама кочегарка. Ну, я так розумію, що вони просто не розуміли, що це офіс селищної ради, бо це приміщення школи, типове приміщення, в якому ми знаходимося, і обстріляли тільки були кочегарку. Вона топилася, може, і з-за того. Два рази її обстріляли. А як вже виходили, у нас пошкодили повністю всі будинки по трасі руху рашистського транспорту. Були кожен будинок розстріляний, якийсь в меншій мірі, якийсь більший, але вікна побиті в усіх. Кулемет, автомат? З різної зброї. Будинок учасника бойових дій, він службу проходить в Збройних силах України. Взагалі біля його будинку зупинилися, витягли РГД, ці муха чи РГД, як, і вони просто розстріляли їхній будинок, там немає ні даху, ні. Більше всього, що це була наводка. Орда йшла через наше села Сім'янівка і СМТ Дубов'язівка, йшли кожен день, якісь колони йшли. По 20-40 одиниць. Спочатку вони йшли, нікого не трогали. Ну, це було буквально 3 дні. Потім перші машини, які зустрічалися їм на шляху, вони їх просто розстрілювали. Ну, випадок був, ми налагоджували роботу хлібокомбіната нашого Дубов'язівського хлібзавода. І зранку ж люди з'їжджаються, щоб хліб отримувати на населені пункти. І з сусідньої громади Попівської отримували хліб хлопці. Там це були це фермер і другий, я не знаю, ну удвох вони були. Отримали хліб, виїхали на трасу, їх там розстріляли, вони просто прибігли в крові, це за 10 кілометрів від нас Шевченкове. Прибігли, відвозив тоді їх на трасу до цієї машини. Ну, у нас одну фуру розстріляли, зараз знаходиться в лікарні водій. Машина у нас на території, це їхала із Харкова. Спалили машину нашого жителя Дубов'язівської селищної ради. Взагалі розстріляли, його витягли оттуда, ранений теж у лікарні лежав. Були такі машини, що там тільки колеса постріляли, нікого, ну, кожен, якщо на шляху зустрічалася машина, вони не пропускали. Навіть машина стояла під двором, під магазином місцевого підприємця у Сім'яновці, її теж розстріляли, просто вона стояла, ні рухалася, ні, магазин був відкритий, вони займалися там хлібом, продавали продукти, які завозили. Ну, кожен день щось було. У нас один чоловік загинув. Це теж просто до машина рухалася колона, а хлопці сховалися в районі спиртзавода за проходну. Відділився один тигр, їх догнав, вони полягали на землю, вони їх полежачих постріляли, двох ранили, один загинув. Ну, помер тоді в лікарні, був тяжко поранений. По-перше, ішли колони, швидка допомога приїхала, але вона в нас на території дислокується, але вона не могла його довезти у Конотоп, бо колони йшли одна за одною, це вже було 29 число, як почалося вивід їхніх військ з-під Києва, всі ж вони пройшли через Сім'яновку, Дубов'язівку. Ну, це із четверга до кінця дня суботи, це було постійно і ночі, і це ж обстрілювали все, що можна. Це були звичайні люди, жителі Дубов'язівки. Один працівник, оце що загинув, це був працівник спиртзавода нашого підприємства, яке працювало у нас на території Дубов'язівської селищної ради. Молодий хлопець, залишилася сім'я, батьки, дружина, дітки маленькі. Ну, просто догнав, розстріляв, проїхав ще по території Дубов'язівки, по хатах постріляв, розвернувся і приєднався до колони. Тоді вони розбили підприємство «Біолат», розстріляли їхні там 180 кубів
було дизпаливо, яке було заготовлено на посівну, вони його повністю розстрілювали. Навіть поряд знаходяться каси у бочках, жидка добриво в землю, що вноситься. Вони не розуміли, що це таке, вони його розстріляли, воно з бочок тече, бігали із факелами, кидали, думали, що воно, ну, воно не загорається, вони не розуміли, що воно не загорається. Що це хімдо, яке спало. Да, тоді трактора стояли по території, по тракторах постріляли. Підприємство ось Конотопа Агропостач, В'язове, їхня база, вони зайшли туди півтори доби, вони пробули на цьому підприємстві, в самому селі. За півтори доби зерно крали, вікна порозбивали, ну вони там зроблений був тільки ремонти зроблені, ну нове сучасне обладнання стояло. Маніту вкрали, чотири прицепи украли, погрузили туди всі мотори, які можна було повиривати, там метал був, метал різали, не влазив на прицепи, різали. Болгарки, дрельки, ну, як дикарі якісь. Це вони там побули всього півтора дня. А те, що там були більше 40 днів на СТС і на асфальтному заводі, там, ну, це асфальтний завод тільки реконструкцію зробили, попрацював, і, наверное, більше місяця, чи більше двох місяців. СТС, елеватор запустився у 21-му році, почав тільки приймати, він ще на повну потужність навіть не попрацював. Провода повиривали, вони обпалювали це все на огні, добували цвятмет. Ну, це рівень первобитного общинного якогось ладу, не знаю. Вони ці з гор тільки поспускалися, ну, це страшне, що там робилося. Хоча позабирали все, що покрасти можна, баранів погрузили на прицепи, везли. Ну, це ж пасіку спалили, пасіка стояла на асфальтному заводі, мед же добували, випалювали, бджол запирали. Ну, там просто страшно. Як люди взагалі жили під час окупації? Які в них настрої були? Дякую і всім жителям громади, ну, такої і працівникам селищної ради, ну, навіть ті, хто не міг добиратися до робочого місця, вони все одно працювали дистанційно, кожен хтось просив, якщо можна, довезіть там комп'ютер, ще щось, ну, всі працювали, ну, допомагали один одному. Населення взагалі патріотично так було настроєне. Ну, а люди, я вам скажу, що чекали, всі розуміли, ну, жоден не говорив, що там все, треба здаватися чи ще щось. Всі розуміли, що все одно прийде час, вони відсюди йдуть, і Збройні Сили їх поженуть, і надіялися на, ну, проукраїнське налаштування всього населення громади, це однозначно. З перших днів створювати, давайте, і створили і добровільні дружини, чергування вночі, від мародьорства. Ми розуміли, що у нас немає зброї, ми там не зможемо чинити якийсь там опір, але все одно чекали, що можливо нам зброю видадуть, можливо десь щось підвезеться. Місто то Конотоп було, воно як не в окупації саме місто, біля міста стояли, всередину то зайшли їм. Побажала жінка, конотопська відьма, що біда з ними, статевими органами буде. І більше вони не заходили. Після своєї втечі представники Другої армії світу залишили по собі багато слідів. Ось ящики з ракетами. Але переважно ці сліди руського міра скрізь по селу виглядають як умисний розгром. Звичайний будинок, по ньому стріляли, він без даху. Його тимчасово замінює плівка. Ще донедавна доглянуті території місцевих підприємств, нова автотехніка, комунікації, все, що давало енергію виробництва, створення нового. Після росіян все це зруйноване з очевидною умисною жорстокістю. Існує така проста істина, що стан того чи іншого суспільства визначається певними чинниками. І один з таких чинників – це саме армія. Не тільки її збройна міць і оснащення, а й важливо – її моральний та людський дух. Очевидно, російській армії більше підходить визначення дикої нелюдської орди без честі, совісті й свідомості. За свідченнями з інших звільнених українських міст і сіл, головний мотив подібного нищення українського добробуту російськими солдатами звучав так: «А хто вам дозволив так добре жити?»
Тож усе, що не можна було вкрасти, вони безжально руйнували, трощили, палили з небаченою люттю. За принципом, що не діставайся ж ти нікому. Як на сьогоднішній день живе громада? Гуманітарка приходила, вона навіть і зараз. Ну, зараз більше проблема такі засоби гігієни, тому що ми ж розуміємо, що там памперси дитячі, дорослі, там шампуні якісь. Вже ліками більш-менш перебоїв немає, навіть ті ліки, які для життєдіяльності людини потрібні, там як інсуліни або щитовидки, гормони якісь, ну зараз немає перебоїв, нормально працюють і наші аптеки, і волонтери, навіть зараз за місяців на три, наверное, інсуліні вже у нас людям пороздавали, отримують, ну більш-менш нормально. На роботі всі виплати зарплат виплачуємо і вчителям, і медичним працівникам, все виплачується по мірі того, що повинно виплачуватися. Ну, працюємо в штатному режимі, виплачуємо якісь соціальні, надаємо послуги і малозабезпеченим, і багатодітним. Зараз займаємося гуманітаркою і по держзакупівлях. Те, що можливо було, їздив сам особисто і в Бездрик, коли треба було олію забрати. Ну, я розумію, що якщо я не поїду я, то водій сам. Ну, я питаю, ти поїдеш? Він каже, що я поїду. Ну, я ж бачу по його очах, як йому дуже хочеться їхати. З ним їздив і між тими блокпостами, і стріляли над нами. І, ну, нормально, все пройшло, слава Богу, я би тільки не вернулася. Посівна як у вас, враховуючи те, що і дизпалива немає? Ну, по нашій території всі землі 100% будуть засіяні. Всі фермери, всі підприємства і великі холдинги всі дали відповідь, що будемо. Спочатку було питання і по біолату, тому що 180 тонн солярки це дуже багато. У них база у нас на території Довоязівської селищної ради, а землі розкидані і Бочечки, і Попівська громада. Ну, зараз, вроді би, поперекидали їм з інших районів, з інших областей, так що 100% всі засіюються. Я думаю, що, можливо, зміна якась пройде культур, тому що ми багато ж залишалося і в підприємствах ще не вивезеного зерна, порти стоять. Можливо, там більше зараз буде таких ячмінь, там, соя, ну те, що може полежати, те, що не треба буде використовувати цю шарку, і засіється земля 100%. Українські щедрі ниви знову заколосяться золотою пшеницею, а Дубов'язівська громада, прибравши зі своєї землі сліди російського вторгнення, знову продовжить свій розвиток. Цей ворожий напад тільки вкотре підтвердив, що українці – це міцна, вільнолюбна нація, якій не потрібен чужий і ворожий руський мір, а потрібна незалежність і свобода. І тому ми віримо в самих себе, в міць українських збройних сил і в нашу українську перемогу. 29 числа вони почали отсюди виходити, 29 березня. Ні одного дня не було такого, що там великий період часу люди були без світла, чи без інтернету, чи ще. Ну, понятно, що вони там глушили, як проїжджали, ще якось пошкодження робили, але забезпечення громади було... Ну, для життєдіяльності в такий складний період нормально. Місто Охтирка на Сумщині з першого дня російської війни проти України 24 лютого і майже упродовж місяця не сходило з новинних стрічок українських і міжнародних ЗМІ. Уже з першого дня широкомасштабного наступу біля Охтирки зав'язались важкі запеклі бої. Місто було повністю оточене ворожими військами, а жителі щодня потерпали від потужних авіабомбардувань і обстрілів ворога. Проте, попри облогу і оточення російськими військами, Охтирка не була окупована навіть півдня. Охтирка вистояла і стала незламним форпостом, завадивши російським військам просуванню землі для Слобожанщини далі вглиб України. 24 березня президент України Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння Охтирці почесної відзнаки «Місто-герой», а міський голова Охтирки Павло Кузьменко нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Ви знаєте, до такого не готують. Життя до такого не готувало нікого, ні військових, ні цивільних, ні медиків, ні вчителів. І тим паче міських голів до такого життя не готувало. Війна
війна в 21 столітті – це як якась паралельна реальність, що ми кожного ранку просипаємося і думаємо, що це все нам наснилося. І що ми ось проснемося, це ще не зовсім ми проснулися, і цього у нас насправді немає, що це щось нам якимось чином наснилось і привиділось. А насправді війна забрала дуже багато життів. Забрала дуже багато життів цивільного населення, військового населення, військових людей. І це те, що ми не повернемо, і ніхто не поверне. Ні за які гроші, ніякими молитвами, ніякими сподіваннями, ніякими просинаннями. Тобто людей ми не повернемо. А це обірвалась чиясь генетична ниточка. Не народився якийсь геній, якийсь будівельник, якийсь інженер. І не винайшов чогось такого, щоб допомогло розвитку нашого світу, нашого Всесвіту, таке інше. Все інше, я говорив і буду говорити, що все матеріальне відбудується і повернеться. Коли воно відбудується? Це вже буде питання часу і питання того, коли закінчиться війна. Саме перше питання на сьогоднішній день – це перемога, це закінчення війни. Далі, після цієї фрази, після цієї дати, після цієї години, вже можна буде щось планувати і говорити про відбудову, про повернення до мирного життя і про те, скільки на це потрібно коштів. Не можна оцінити саме перше, коли мені задають, а скільки, який збиток заданий. Якщо мені скажуть, яка вартість людського життя, тоді я можу обрахувати, який збиток завданий. Якщо мені скажуть, скільки вартує те чи інше, та чи інша будівля, те чи інше відбудування по цінам сьогоднішнього часу, також можна брати і окремо щось рахувати при наявності людей, ті, які будуть обраховувати, ті, які будуть обліковувати і робити експертизи. Ці ж люди також виїхали. Тобто на сьогоднішній день обмежений ресурс у всьому. Місто Охтирка на час війни досить сильно згуртувалося. Згуртувалися прості люди, згуртувалися військові, згуртувалися медики, інженери, вчителі, згуртувалися працівники міської ради. І завдяки цьому ми вистояли у такій страшній навалі. Чи буде таке згуртування, не дай Боже, зараз ще один напад, я не можу сказати. Тому що, як тільки в нас закінчується війна, починаються інші напрямки. Політична війна, економічна війна і все інше. І є люди, які зацікавлені у багатьох моментах, щоб саме розколихати стабільність чи в місті, чи в області, чи в країні. І цим на сьогоднішній день повинні займатися органи правоохоронної безпеки, СБУ і таке інше. Якось так. Як сьогодні живе Охтирка? Ви знаєте, якби не дивитись на розбиті будівлі, на вибиті вікна, на пошкоджену інфраструктуру, то можна б сказати, що складається враження, що війни не було. По кількості автомобілів, які на сьогоднішній день у місті Охтирка, то враження, що їх більше, ніж до війни. І всі налаштовані на налаштовані як на найшвидшу перемогу, і ніхто не сумнівається в тому у нашій перемозі. Звичайно, оглядаючись на вчорашній день, хочеться кожному сказати, що ми втрачаємо пильність не тільки свою, а й своїх рідних, близьких, бо це може зберегти нам життя. Звичайно, хочеться сказати, що поки немає ще перемоги, то за неї потрібно ще буде боротися, і ще не одне життя буде втрачене. На жаль. На жаль.